Дача Бородача. You are welcome. Привіт, це Дача Бородача. Я Максим Кузьменко, її ведучий. І сьогодні ми будемо виправляти помилки інших людей. У мене колись тут був такий камін, і на ньому була лицювальна плитка у вигляді цеглинок. Але якогось одного дня вона взяла просто вся і відпала. Тому я хочу перевірити сьогодні, чи проблема у плитці, чи проблема у руках того, хто це робив. Ну, я буду робити це своїми руками і показувати вам, як можна зробити це дуже швидко і досить за такий невеликий бюджет. Цегляна кладка – це дуже така трендова річ, тому будемо її відтворювати сьогодні у мене, а ви можете повторити її десь на якомусь окремому участку своєї стіни, вдома або будь-де. Це досить модно і можна використати навіть і у квартирі. Ми розпочнемо з того, що ми підготуємо наш матеріал. Попередньо ми загрунтуємо нашу стінку. Я зараз покажу, як це робити. Ну і, звісно ж, потрібно піти у якийсь будівельний гіпермаркет і обрати ту плитку, яка вам підходить. Вона буває дуже різна, вона буває біла, червона, пофарбована, більш якась така старовинна під старовину або більш сучасна. Я обрав таку, яка у мене була, для того, щоб відтворити, реконструювати те, що є, а ви можете обрати ту, яка вам сподобається. Плитку ми будемо клеїти на гіпсову суміш, я вже її замішав, вона продається також поряд з цією плиткою в магазині. Вона досить просто замішується, на мішку є рецепт, як це зробити. Я вже підготував її, вона має постояти декілька хвилин після замішування, для того, щоб почали діяти добавки і вона стала клейкою. Але розпочнемо по порядку. Ми маємо спочатку загрунтувати нашу стіну. Я вже один шар її загрунтував. Потрібно зробити ще один шар. Тобто ми просто беремо ґрунтівку, вона ось такого білого кольору. І намазуємо нашу стіну. Вона досить рідка, тому може ляпати, капати. Якщо у вас десь є якісь цінні речі, то краще їх захистити плівкою. Ось таким чином ми промазуємо нашу стінку. Даємо декілька хвилин, щоб все це впиталося, підсохло. І продовжуємо нашу роботу. Якось так. Я всю стіну мазати не буду, тому що вам вистачило і цього, щоб зрозуміти, як це робиться. І переходимо до наступного процесу. Ми починаємо приклеювати нашу плитку. У нас є вже ця готова суміш, вона вже почала діяти, тобто стала клейкою. Ми просто ось такими рухами намащуємо клей. І починаємо приклеювати до стінки. У вас є якийсь час, може хвилинка, для того, щоб поправити плитку, зорієнтувати її правильно. І переходимо до іншої. Ви можете робити з проміжком або без проміжку, як вам завгодно. Тут ніяких таких спеціальних дистанційних штучок не потрібно, тому що плитка досить швидко схоплюється з поверхні і вже стоїть на місці. Ось ми підійшли до такого місця, досить таке сумнівне, да, як тут бути, як тут робити. Ця плитка досить просто ламається, вона просто береться, отак і ламається. Тому ви завжди можете, або та, яка виявилася побитою в коробці, не викидайте її, тому що вона вам знадобиться, або просто руками зламати і зробити приблизно такий розмір, який вам потрібен. Тобто на кутках ми підходимо так, і те, що у нас виявилося необробленим або якимось неправильно відломаним, ми просто можемо замазати. Ця суміш, вона трохи стане світлішою, коли засохне, але ви побачите, чому нас це не лякає. Оці всі штуки, потьоки нас зараз не лякають. Кирпичну кладку можна класти з перекладуванням, ось так от, щоб шви зміщувалися, або можна класти так, як вам тут вже діло, як вам подобається. Я не зробив паузу для того, щоб наша ґрунтовка засохла, але ви зробіть, тому що плитка трохи пливе, коли по вологій ґрунтівці її починаєш укладати. Історія була дуже цікава, коли все це відвалилося. Я сидів, вечеряв, топив камін. Камін, мабуть, настільки розігрів усю цю стінку. Це димоход, як я вже казав. Він настільки розігрів всю цю стінку, що вся плитка просто, як в американському фільмі, взяла і впала просто на підлогу, і весь будинок був у пилюці.
Навіть якщо плитка, якщо ви там на неї тиснете і вона у вас зламається, це також не страшно, тому що це все можна буде замазати і потім ви побачите, як ми будемо декорувати все це. Тобто це така робота досить механічна, проста, і її можна зробити досить швидко і не маючи ніяких особливих навичок. До речі, ця плитка буває не тільки в формі цегли, а буває в формі каменів, в формі якихось мозаїк. Зараз навіть із гіпсу відливають такі досить абстрактні форми, тобто там якісь хвилясті панелі, можна досягнути досить такого цікавого ефекту і не витрачаючи багато коштів на замовлення цих робіт, начебто професіоналів. Як працюють професіонали, я вже на своєму досвіді побачив. Плитка відпала. Тому, як я вже казав, спробував вирішити сам зробити і показати вам, як воно відбувається. У нас вже за декілька хвилин є 3 ряди нашої плитки. То, як я і казав, це досить швидко і досить цікаво. Якщо ви будете використовувати гіпсовий клей для приклеювання гіпсової плитки, то досить багато не замішуйте його, тому що він твердіє, не так, щоб і швидко, але і твердіє. Тому можна зробити так, що у вас стане якось відро велике вже замішаного клею, який просто не може бути використаний. Тому замішуйте потрохи, приблизно десь по маленькому півлітровому ведерку. Ось такий вигляд має наша гіпсова суміш. Це гіпс із домішками всілякими, які дозволяють йому стати клейким. До речі, можна замішувати на воді. У мене лишилась ґрунтівка, це навіть буде краще, тому я замішаю на ній. Ми просто додаємо нашу рідину, або то вода, або ґрунтівка, ми додаємо нашу суміш. Норма витрати суміші написана на мішку. Якщо ви пам'ятаєте, в разі, коли ми використовуємо просто гіпсове в'яжуче, ми досить часто використовуємо, ми додаємо для зменшення сроку твердіння або сроку тужавлення, ми додаємо, я рекомендую вам додавати якусь кислоту або лимонну, або оцет. Тут цього робити не потрібно, тому що у складі клеєвої суміші вже є добавки, які зменшують швидкість твердення. Тому клей буде придатний до застосування десь хвилин 20-30. Тобто, як я вже казав, можна замішувати, в залежності від вашої швидкості роботи, або там, пів літра, або літр суміші, і буде ок. Ось приблизно така консистенція суміші має у вас бути. Вона має постояти 2-3 хвилини для того, щоб домішки почали діяти і зробили із неї таку клеєву суміш, яка нам і потрібна. Трохи додам. Є досить багатий вибір всяких клеїв, які клеють цю плитку до стіни. Це може бути навіть і на основі пива, але вони не підходять для поверхонь, які нагріваються. В моєму випадку це димоход каміну, тому він досить гарячий. Ми суміш замісили, почекаємо декілька хвилин, вона почне діяти і продовжимо роботу.
Ви всього не бачили, але ми за 10-15 хвилин замостили нашою плиткою поверхню приблизно 1 метр квадратний, тому я думаю, у вас буде трохи повільніше, але швидкість досить така хороша. Тож у нас плитка приклеюється, вона має трохи присохнути до стінки. І між цим можна зробити у нижніх рядах, можна зробити технологія є різна. Можна заповнити шов, а можна лишити його таким, як тут, пустим. Я покажу вам зараз, як заповнювати шви. Нам потрібно буде 2 шпателі. У мене один, у мене є ложка. Тобто ми просто беремо і ось так от з шпателя зрізаємо і заповнюємо шов. Є така штука, все це зайве, потім можна вологою мочалкою все стерти і воно буде не так видно. То, що воно налізає на плитку, це не страшно, тому що ми зараз плитку будемо ще трохи декорувати, підфарбовувати. Тобто такий шов виглядає досить зараз не також, щоб вже і симпатично, але він після зафарбовування буде виглядати природньо, тому що все ж таки цегла вкладається на повний шов, тому воно буде якось така більша імітація правдивої цегляної кладки. Тому вам обирати, як ви зробите на своїй стінці. Я тут зроблю лише кусочок, зашпаклюю шви, а ви вже самі зрозумієте, як вам буде краще. У нас хвилинку шви підсохли, і тому ми тепер можемо просто все це зайве стерти. Як я вже казав, це не проблема, те, що трохи пачкається плитка, вона буде підфарбована. Тобто ось таким макаром у нас виходить досить природна цегляна кладка. Тож наша стінка вже підсохла і чекає на подальші наші дії. Як я вже казав, ми зробили 2 технології: пустий шов і заповнили шви. Така технологія більш, здається, більш декоративна, тому що вона повністю імітує правдиву цегляну кладку. Це так видно, що це просто приклеєні плиточки. Для того, щоб прибрати усю цю білизну, невластиву цеглинам, ми трохи підфарбуємо її. Можна вибрати колір фарби під ваш основний інтер'єр, під ваші кольори, які у вас використовуються. У мене тут таке більш все сіре, тому я зроблю наші кирпичі трохи сірим. Я взяв вже фарбовану, закольоровану краску, і зараз ми просто можемо фарбувати повністю, а можемо якимось таким методом легкого запачкування якогось такого фарбувати це. Можна зафарбувати повністю, в тому числі і усі ці проміжки, шви, і тоді у вас буде такий більш скандинавський ефект. Тобто вже такий ефект давньої кладки, яка багато разів фарбувалася і перефарбовувалася. Фарба тут краще використовувати, не краще, єдина можлива фарба, яку тут можна використовувати в моєму випадку, тому що тут нагрівається. Це фарба на водній основі, вона не виділяє ніяких шкідливих речовин при нагріванні, тому що їх там просто нема. Це все акрил і вода, тобто на такій основі. Якісь фарби олійні або на розчинниках краще не брати, тому що вони будуть виділяти шкідливі речовини. Ну і поки ви будете фарбувати, вам буде, звісно, що так трохи веселіше, але потім буде погано. Що ж, ми витратили декілька сот гривень, півгодини і повністю реконструювали камін. Ви можете зробити щось таке подібне у себе, це не обов'язково може бути камін, але укладати штучну плитку під цеглу ви вже вмієте. Що ж, це була дача Бородача, я Максим Кузьменко і до зустрічі на дачі.